Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких я розповім про найжирніші новини тижня. В Україні стрімкою політичною кар'єрою нікого не здивуєш. Нещодавно ти козак, з якого знущаються правоохоронці, а ось уже депутат. Або був собі простий стоматолог, вуаля, і став мільярдером. Схоже, щось подібне вирішила здійснити і скромна викладачка з Харкова, яка перестрибує в кар'єрній драбині по кілька щаблів за раз. І тут головне, аби в підсумку не завершила шлях водієм таксі, як козак-депутат. Після того, як у 100% свого прокурора трохи сіла батарейка лояльності, «Слуга народу» відправили Рябошапку у статус безробітного. А оскільки за команду вже кілька разів звинувачували у сексизмі, цього разу вирішили вбити відразу двох зайців. Вперше в історії незалежної України генеральним прокурором може бути жінка. Для цього у Володимира Олександровича є одна універсальна жінка. Свого часу Ірина Венедіктова не змогла стати суддею Верховного суду. Провалила екзамени. Але це не завадило стрімкій кар'єрі. Спочатку очолила правовий комітет у Раді, потім Державне бюро розслідувань, а тепер он і на Генпрокуратуру замахнулася. Зрештою, нічого дивного. За 3 місяці в ДБР Венедіктова розкрила усі корупційні злочини високопосадовців і пішла на підвищення. Шутка? Насправді ні. На попередній роботі Венедіктова запам'яталася тим, що подавала до суду на журналістів, запропонувала відмінити амністію учасникам Революції Гідності і протягнула на посаду свого заступника Бабікова, адвоката Януковича. Це якийсь позор. З трибуни Венедіктова виступала впевнено. В Україні немає політичних переслідувань, а вор має сидіти в тюрмі. Власне, ось це. Здається, якщо в питаннях постійності порівнювати напрям вітру і українську політику, то переможе тут вітер. Ось, скажімо, ще кілька років тому Олександр Турчинов та Арсен Аваков представляли одну політичну силу, були однодумцями і союзниками. Потім у Авакова з'явилася собака. Ілля Кивас, групша, не заперечував, коли його називали псом Авакова. А тепер улюбленець Арсена Борисовича вимагає посадити у в'язницю Турчинова. І тут питання, скажений, чи в Авакова настрій змінився? В Україні 2 дні як нова генпрокурорка. В Україні немає політичних переслідувань. Ірина Венедіктова наголосила, політичних переслідувань немає і не буде. Але ОПЗЖ-опівці посідають місця на задніх рядах парламенту і тому почули по-своєму. Вимагаємо притягнути Турчинова до кримінальної відповідальності за державну зраду. Депутати від опозиційної платформи «За життя». Яшка, начальник! Власть міняється. Екс-регіонали, кажуть, Турчинов, коли виконував обов'язки президента, захищав Крим не так. Мабуть, у 2014-му кривавий пастор повинен був більше відповідати своєму прізвиську. Серед підписантів довгого листа – Загородній і Німченко, які голосували проти закону щодо визнання українського суверенітету над окупованими територіями. Кива, який дружить Жириновським. З буньків бомбіть! І Ренат Кузьмін, який нещодавно разом із патроном їздив у Москву. Перший візит українських парламентарів у Думу і обійми з тими, хто голосував за введення російських військ в Україну. Тому, якщо ці люди говорять про державну зраду і діяльність на користь Російської Федерації, то тут варто прислухатися. Вони в цій галузі справжні фахівці. Білим крестом предателя першої степені. Але найцікавіше, що першу заяву про держзраду Турчинова накатав Віктор Янукович, який, нагадаємо, заочно засуджений на 13 років в'язниці за державну зраду. Ну, це ніби Луценко звинувачував би когось у зайнятті посади без профільної освіти. Або Яценко написав заяву через чиєсь кнопкодавство. Чи Яременко звинувачував людей у недотриманні моралі. Утім, може виявитися, що справа тут зовсім не у зрадах і взагалі не в політичній діяльності Олександра Турчинова. Бо він хоч і кривавий, але в першу чергу пастор, а ОПЗЖ кохається в пентаграмах. Їхній лідер давно уклав вигідну угоду стосовно душі. І якщо в часи карантину вірити Тарантіно, то пастора таким діячам потрібно остерігатися.
ще у 14 столітті священники зрозуміли. Прислів'я «береженого Бог береже» виникло не на рівному місці. Тому під час пандемії в дверях виникла спеціальна чумна щілина. Через неї хворим подавали хліб для причастя на лості з довгою ручкою. Або ж проводили соборування за допомогою палиці зі змоченим у єлеї кінцем. Але от минуло 7 століть, а деякі служителі культу й досі не осягнули середньовічних премудростей. Третім після Китаю та Італії за кількістю заражених на коронавірус і жертв від хвороби є Іран. Епідемія могла бути менш масовою, якби не дивний флешмоб. Це іранці одним за одним облизують паркан мечеті, щоб довести, що вони не бояться хвороби. І дикий же народ. Сусідні до нас країни недалеко втекли. В центрі Москви почнуться ежедневні кресні ходи проти коронавіруса. А от і зовсім близько – український філіал «Руського православ'я». І що буде хуже, якщо ми не покаємося? Покайся, грішник! Покайся! Тут радять не перейматися дефіцитом масок в аптеках. І ніяка пов'язка, ніякі не можуть зробити средства, як тільки одна молитва врачуюча, немощная. Ви не помилилися. Це настоятель Києво-Печерської лаври отець Павло, більш відомий як Паша Мерседес. Він відвідує тижні моди, приймає дорогі подарунки. Мені подарили, я їжджу. Ну майже як Ісус на ослику. Тільки владика паркує свого ослика, де попало, штрафів платити не хоче. Ну нічого, правил дорожнього руху не знає, зате знає добре, як рятуватися від пандемії коронавірусу. Ходіть в храм, причащайтесь і причащайте дітей маленьких. Не смотрите старшие поколения, младшие поколения. Все спешите в храм, читайте псалтырь, Евангелие, обнимите друг друга. Тобто ще раз, людина радить рятуватися від смертельної хвороби, яка розповсюджується повітряно-крапельним шляхом, збираючись у натовпи, обіймаючись і облизуючи один за одним ложки. Такі методи могли би сподобатися Чарльзу Дарвіну. З одного боку, пам'ятаючи, хто найчастіше ходить разом з російськими православними, після карантину український парламент може виявитися більш проукраїнським. Зрештою, сумніватися в кваліфікації владики Павла не доводиться. Він задовго до закриття метро самоізолювався в дорогому мерседесі, щоб віруси не розводити. Його колеги стимулювали парафіян до занять спортом, дезінфекцію проводили навіть внутрішню. А якби за карантинні заходи відповідали попи, то навряд чи хтось ризикував би вийти на вулицю. З іншого боку, рекомендації настоятеля цілком поєднуються з його чеснотами, оспіваними в піснях. Віра моя, віра у бабло, ім'я любимоє моє, мою тіс Павло. Тому навіть розуміючи можливі наслідки масового облизування ложок, до вечора умрете всі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Він знає, відспівування, воно ж теж грошей коштує. Ім'я я вновь повторяю. Бен Франклін. Ім'я любимоє моє, твоє імено. Ім'я любимоє моє, і несокрушимая. Віра моя, віра у бабло. Кількість інфікованих коронавірусом у світі перевалила вже за 200 тисяч. Померло близько 10 тисяч людей. В Україні, за офіційними даними, хворих поки що лише 26. Троє наших громадян померли. Країна вчиться жити в умовах карантину. У владі обговорюють введення надзвичайного стану. І все це – привід для радощів депутатів з ОПЗЖ. Чому тішаться кремлівські посіпаки та один з їхніх лідерів – Вадим Рабанович? Розкажуть Вісті.UA. Закриті школи та магазини, не працює метро, пусті вулиці одних міст і транспортний колапс в інших, люди у захисних масках та атмосфера небезпеки. Це просто праздник какой-то. Ну так, свято, якщо ви депутат опозиційної платформи «За життя». Адже у тому, що Верховна Рада була змушена відкласти вирішення багатьох нагальних питань через пандемію COVID-19, в ОПЗЖ вбачають тільки позитив. Рада не працює, землю не продаємо.
От це два хороших результати. Та що там позитив? Зупинка розгляду земельної реформи – це взагалі виключно їхня заслуга, каже Вадим Рабинович. І коронавірус тут ні до чого. Земля України сьогодні осталась собственністю українського народу благодаря позиції фракції «Опозиційна платформа за життя». І я от благодарен всім своїм соратникам по партії і кожному з них жму руку. Я вважаю, що є повод навіть 50 грам за це випити. Хоча ніде правди діти, левову частину з 4000 правок і дійсно подало ОПЗЖ. Так що і привід відсвяткувати є. Але от біда. Через коронавірус в Україні закриті всі ресторани та розважальні заклади. Тому треба шукати альтернативу. Скажімо, влаштувати святкову вечірку, аби відзначити зупинку земельної реформи медведчуківці, могли б у когось вдома. Згадати молодість і влаштувати посиденьки на кухні. Наприклад, в Сергія Шахова. Ну а що? Він і так вдома зараз сидить. А так заодно і старого друга провідають. Ну а потім, як насвяткуються, повним складом можна і в Москву на парад Побєди. Зрештою, давно ж збирались. А там, дивись, і насправді пощастить українцям. Коли у 90-х світ побачив культовий серіал Девіда Лінча «Твін Пікс», тисячі фанатів стрічки ламали голову над запитанням «Хто ж вбив Лору Палмер?». Через 30 років зі схожою загадкою стикнулись і українці. Тільки в нас питань ще більше. Хто вбив Еріку? Хто вона взагалі така? Чому ворсинки на мотузці спрямовані вгору? І до чого тут Володимир Зеленський? Схоже, нічого так не любить президент Зеленський, як звернення до нації. Це раніше йому доводилось ховатись від журналістів з їх незручними питаннями за вікнами позичених позашляховиків. А тепер, коли в нього для таких випадків є Юлія Мендель і зручна студія Офісу Президента, промовляти до народу та знімати ролики про свою активну діяльність можна чи не щодня. Чим, власне, Володимир Санич займається? Кредитну програму там прорекламувати, людей з карантину зустріти. А коли пандемія коронавірусу дісталась України, для публічності Зеленського і взагалі почались золоті часи, про що він чесно попередив. Дорогі українці, від сьогодні я буду максимально часто інформувати вас про актуальну ситуацію щодо протидії коронавірусу. Така часта поява президента з приводу і без увагу людей до його виступів дещо притупила. І наступний його спіч про повернення українців за кордону... Йдеться про тих, хто перебуває за кордоном і не встиг повернутися до 17 березня. Найголовніше, ми всіх вас повернемо. Можливо, так би і пройшов осторонь, якби на одному з українських телеканалів випадково не переплутали титри. І люди, котрі з якихось причин не могли чути, що говорить Зеленський, дізнались про це. Це я вбила Еріку. Вона забрала в мене кохану людину. Пробачте мені, якщо зможете. Бела Осмоловська. Чому надруковано? Чому не від руки? Крістіане, принеси драбину. Ворсинки від мотузки спрямовані вгору. Тіло підтягували вже після смерті. Шедеври Артура Городецького давно і заслужено шанують у багатьох куточках земної кулі. Підміни, може, ніхто би не побачив, бо ж, в принципі, те, що було написане у титрах, досить схоже на відповідь Володимира Санича на будь-яке питання без підготовки. Ми реформували, незважаючи не на що, ми реформували все. Але ж був звук, і з написаним він не співпадав. Тож інтернетом одразу ж почали ширитись версії, що ж це було. Чи просто технічна помилка, чи якесь таємне послання. Но, скорее всего, это какой-то заговор. Ну, само собою, провокація. І навіть винних особливо довго шукати не треба. Всі ж розуміють, хто винний. Давно напрошувався. Ось і докази є. Тож тепер справа за пані Венедиктовою. Ну, зрештою, не просто ж так її призначали. Досі за межами України перебуває багато наших співвітчизників. І вони б раді повернутися в Україну з місць, де коронавірус вже лютує. Для цього Міністерство інфраструктури пропонує виділити додаткові кошти для повернення наших співвітчизників на батьківщину. Детальніше про це у цифрах. $117.25. Така сума необхідна на кожного українця, який виявив бажання повернутися з-за кордону на батьківщину. Загалом повернутися в Україну на даний час прагне 35 тисяч 479 громадян. Для цього із резервного фонду державного бюджету необхідно виділити $4.160 мільйонів.
Для доправлення українців додому необхідно 175 авіарейсів на нерегулярній основі. На 18 березня 12 українців лікуються від коронавірусу за межами країни. У Німеччині – 5, Італії – 2, Польщі – 2, Молдові, Об'єднаних Арабських Еміратах і Домініканській Республіці – по 1. Загалом на карантині за межами України перебувають 744 українці. Яких тільки міністрів економіки не бачила Україна – Тігіпко, Хорошковський, Яценюк, Клюєв і Порошенко. Останній – Тимофій Мілованов. Читав лекції в Пенсильванському університеті, в університеті Бона, а вершиною кар'єри все одно стали лекції в Трускавці. Потім ще трохи пожартував про власний дебілізм і пішов у відставку. Кажуть, Мілованова кликали і в новий Кабмін, але він відмовився. Тому так і представляли уряд без очільника Мінекономіки. Але от вакансію закрили. Якщо уряд Гончарука поставив рекорд блискавичності півроку і до побачення, то кабінет міністрів Шмигаля здивував незакритими вакансіями. Робота міністра ніби й непогана. А от люди не поспішають. Рад би, да не могу. Тим паче в Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства. Я не могу працювати в такій нервній обстановці. Довелося прем'єрові згадати молодість. Ігор Петрашко. Адже Ігор Петрашко того самого року народження, що і Шмигаль. Теж економіст і вчився в одному виші. Ми з першого класу в місті. І за все, що ми робимо, відповідаємо теж в місті. Але ж не за веселі студентські роки його призначають. Має бачення і сьогодні вважає його одним з кращих економістів в Україні. Своє бачення кандидат виклав відразу з трибуни. Про перспективи розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства розповів за 130 секунд. Щоб український бізнес в Україні відчував себе добре. Геніально. А головне – біографія та здобутки на попередніх роботах. Наприклад, донедавна працював у холдингу «Укрлендфармінг», який належав Олегові Бахматюку. Олега Бахматюка оголосили в національний розшук. Бізнесмен винен державі майже 30 мільярдів гривень, що дорівнює річному бюджету на ліки для українців. Працював у Сбербанку Росії. Чекай, ти що, цей? Москаль? Та ні, не він сам. Дружина Петрашка – громадянка Росії. А головне – має навички, які точно оцінять українські топ-чиновники. Рік тому викрили офшорну схему з відмивання мільярдів доларів російським інвестбанком «Тройка Діалог», де працював наш міністр Петрашко. Офшорна структура обслуговувала російських чиновників та оточення Путіна. Вони отримували сотні мільйонів з цієї мегапральні. Такий багатий досвід позитивно оцінили 243 народні депутати. А сам новоспечений міністр відразу задумався про кар'єрне зростання і пішов на місце президента. Здається, занадто буквально сприйняв деякі слова. Кожен з нас – президент. Що там буде в майбутньому – невідомо. Наразі ж доведеться трохи попрацювати на трохи нижчій посаді і продемонструвати, чого він там навчився на попередніх роботах. Ми ж не забули про щотижневий бонус «Вісті з полей» – зашквари і курйози, які не потрапили до щоденних виходів «Вісей», але ми ретельно добирали їх протягом тижня. Більше про це вам розповість Андрій Козлов. Дякую, Ігоре. Коронавірус та запроваджений цього тижня карантин неабияк ускладнили життя українців, і проблем у всіх без виключення дійсно додалось. Але й вирішують ці проблеми українці дуже по-українськи. Про те, як ми воюємо з коронавірусом, розповім вже за мить. Мене звати Андрій Козлов, і це «Вісті з полей». Поїхали! Церква все ніяк не покине затію перемогти коронавірус своїми методами. Тому минулими вихідними, ще до введення жорстких обмежень на зібрання, закликала парафіян посилено молитись. Що вони, власне, і робили. Збирались у храмах, кашляли, цілували ікони і щедро обмінювались бацилами. I don't know. Ми теж не дуже розуміємо, але от очільник ПЦУ Епіфаній і взагалі сказав, що коронавірус – це покарання людству за те, що припинили ходити у церкву. Медики, щоправда, іншої думки і чомусь наполягають, що таке дозвілля навпаки сприяє розповсюдженню хвороби. Але якщо ви думаєте, що церковники після оголошення карантину здались, ви помиляєтесь. Храми не закривали і служби не скасовували. Принаймні до п'ятниці, доки не з'явилось розпорядження патріарха Варфоломія.
Бо ж проти вірусу, який тисячами косить людей по всьому світу, є надійна зброя. Дзвони! Тернопільські священики кажуть, що церковні дзвони дезінфікують повітря. Тому битимуть вони в них тепер щодня. До акції також приєднались церкви Прикарпаття, Львівщини та Волині. І, судячи зі всього, мало б спрацювати. Ну, люди кажуть, що працює. Вот это вот малиновый звон, который вдохновляет, который, если бы там были болезни, я бы сказала, что исцеляет. Але якщо раптом цього виявиться недостатньо, на Закарпатті є важка техніка. Ну а що, в Китаї ж теж щось схоже робили. І коронавірус вони вже майже там перемогли. Скажете, захист був у китайців? Так і наші тут задніх не пасуть. Ось так тепер зустрічає своїх клієнтів одна львівська аптека. Ну а ось так львів'яни убезпечують себе, якщо таки доводиться виходити у відкритий світ. Ну, кудись крім церкви, звісно. Але ти не потрапиш у церкву, якщо ти не зможеш туди доїхати, зметикували чернівецькі міські чиновники і скасували пільговий проїзд у громадському транспорті пенсіонерам. Причому те, що орієнтований цей захід саме на літніх людей, у міськраді не приховують, адже саме пенсіонери є найбільш вразливою для коронавірусу групою. Тобто тепер пенсіонеру доведеться вистояти довжелезну чергу, пережити криваву битву за місце в автобусі і потім ще за це місце заплатити. Ну, ще чимось, крім крові, звісно. This is Sparta! Хоча за логікою і дійсно мало б менше їздити. Тому, як би дивно це не звучало, але скасування проїзних пільг пенсіонерам – це теж метод боротьби з коронавірусом. Тому згодом ініціативу ще підхопив і Львів. Хоча наш народ так просто не візьмеш. Щоб можна було населення перевозити по 10 чоловік, прошу забезпечити транспортом, а не скорочувати його. А взагалі методи, як зупинити недугу, є всілякі. От у Ніжині нещодавно із підозрою на COVID-19 госпіталізували жінку, яка до всього ж говорила, що днями повернулась з Італії. І первинні аналізи показали, що коронавірусу у неї немає. Натомість є бодун. Пацієнтка у задовільному стані. Явищ ГРВІ у жінки немає, а от запах алкоголю і похмільний синдром є. А тут, до речі, і невідомо, може вона саме так заразу і перемогла. Хоча медики підозрюють, що жінка взагалі симулювала. У будь-якому разі, зараз пацієнтка ще під наглядом лікарів і сподіваємось, що все в неї буде добре і коронавірус таки остаточно не підтвердиться. Власне, і буде привід відзначити. І наостанок про гігієну. Будь ласка, мийте руки. Це і раніше не зайвим було, а тепер це просто необхідно робити якомога частіше і за будь-якої нагоди. Навіть якщо просто йдете по вулиці у Черкасах. І це можливо, адже там тепер з'явився ось такий девайс. На сьогодні все. Бережіть себе та людей навколо вас. З вами був Андрій Козловий, Вєсті з Палєй. Побачимось!